Вже не перший рік жителі Перечина занепокоєні екологічною ситуацією в рідному місті, адже на території населеного пункту протягом тривалого часу функціонує потужне лісохімічне підприємство. І сьогодні у влади міста із керівництвом підприємства виник конфлікт. Річ у тім, що комбінат відмовляється сплачувати податок за землю у бюджет міста, а це більше, ніж мільйон гривень. Причина у наступному. Перечинський ЛХК звернувся до суду з порушенням строків звернення до суду. Там є 6-місячний термін після прийняття даного рішення. А друге, ще є така вимога, що якщо це тягне за собою стягнення коштів, то місячний термін. Вони знайшли якусь формальну зачіпку при прийнятті рішення. Вважаю, що була порушена процедура, що не такий сайт міської ради, він повинен закінчуватися на com.ua, а в нас інакша адреса офіційного сайту. Різні такі зачіпки шукають, чисто формальні, які можливо, у суді може стати аргументом про скасування такого рішення. Міський голова каже, робота цього комбінату негативно впливає також на екологічну ситуацію як у місті, так і в районі. Це не стосується одного лісохімкомбінату, питання встановлення податків, а дуже багато підприємств в Перечині платять, які навіть не мають якоїсь з реалізації продукції за кордон, а наш ЛХК реалізує свою продукцію по всьому світу, і ми бачимо кожен день камйони, які тут їздять. 27 лютого мало б відбутися судове засідання, на якому керівництво Перечинського лісохімічного комбінату мало б відстоювати рішення щодо скасування плати за землю у місцевий бюджет. Однак розгляду так і не відбулося, оскільки головний суддя у цій справі знаходиться у відпустці. Тож розгляд справи поки перенесли на невизначений термін. Відомо, що суддя перебуватиме у відпустці до 3 березня.